жінка повинна бути в саму першу очередь щаслива, гарно виглядати, йти на роботу з посмішкою і не казати, ай, там не хочу, там щось не виходить, а йти на роботу як на свято. Я працюю водієм тролейбуса вже 33 роки і стараюся, щоб пасажири, які заходять, подивилися, і їм було приємно заходити в салон. Жінка за рулем, то це взагалі прекрасно. Ніби як жінка, то як то плавніше веде тролейбус, по-жіночому ніби виходить. Вільне время від роботи я ще ходжу в спортзал, займаюся спортом, щоб було добре здоров'я. Як йду в спортзал, то спортзал у мене вже таке натхнення, що я хочу літати. Я маю ще дві внучки, так що в мене нема время такого, щоб щось погане думати, тільки на висоті, щоб бути. Планую з самого вечора, що мені треба зробити, і в мене все виходить. Жінка на то і є жінка, що вона повинна встигати кругом. Я хочу побажати, привітати жінок всіх з 8 березня і побажати, щоб вони звертали на себе увагу і зранку дивилися в зеркало і усміхалися і казали, що в мене все виходить.